У пані Галини до другої миколаївської школи ходять діти. Старший син вже випускник, а донька лише недавно пішла до першого класу. Проте спорудою, нарікає жінка, директор закладу не займається. А як наслідок, стан будівлі стає все гірший. У мене немає слів. Кругом цвиль. То нереально тим дихати. Нема ремонтів по коридорах, спортзал в жахливому стані, роздягалки. Там постійно дах протікає. Чомусь той дах не зробився за літо. От там наверху 11 клас. І там зараз проводяться ремонти, коли в дітей уроки. Ще донедавна про ремонт даху учні миколаївської школи тут і не могли сподіватись. Адже вже кілька років покрівлі тут практично не було. Під час дощів капало зі стелі та сиріли стіни. А в кількох класах навіть пішов грибок. У жахливому стані і спортивний зал закладу. І це не кажучи, що туди після уроків з'їжджаються на заняття з гімнастики діти з цілого району. Там на столі потьоки та сиплеться штукатурка. Відро стояло, капало, лило. Треба тепер штовку, щоб це робити. Звичайно, що треба робити. Перекрити дах раніше не могли через брак фінансування, зізнається заступник директора. А ось стіни, каже, почнуть штукатурити лише після того, як змонтують нову покрівлю за понад мільйон гривень. Та коли вони висохнуть. А ось почали ремонт із запізненням через процедурні моменти. Закінчити обіцяють за місяць. Не від нас це залежить. Так почали, так профінансували, наскільки мені відомо, і так почали роботи будівельники. Навчається один клас, який був не затоплений повністю. Один клас, чотири класи, третій поверх, чотири класи, ми перевели приміщення інші. Не пройшов цей заклад і перевірку до готовності перед початком навчання. Директору виписали догану та змусили недоліки виправити. Деякі, кажуть депутати, на швидкоруч таки зробили. А це закопали рови та змонтували аварійні сходи. Інші навіть і не починали. Директор школи, він знаходиться тут на посаді 19 років, розумієте, і це так якби, він вже вичерпав свій ресурс. Я думаю, що тут треба поставити молодого енергійного, який би, скажімо, зробив з цієї школи сучасну школу і займався тими питаннями, підхід в нього був сучасний. Та поки школу мінімально, але почали приводити до ладу. Батьки учнів сподіваються, що це не припиниться. І цей навчальний заклад хоч трохи стане сучаснішим та комфортнішим для навчання. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.